Я недавно запостила, що у Густаво Фрінга, у Густаво Фрінга, поняв? І пишу, дивіться, там щось, яку газ машину має. І хтось до мене доїбується, пише гус, а не газ. І типа, що в українській озвучці він гус, а газ це в російській, по-моєму, озвучці. Але є момент, якщо в оригіналі теж газ на нього кажуть. І оце мені зраду вже приписали, що я в російській озвучці дивлюсь. Так він такого взагалі не казав. Казав, Ти що... про російську озвучку сама все додумала. Да я поняла, до чого ти... Він взагалі не казав. Я Мені поняла, Марія до показувала чого. цю переписку, він просто каже не газ, а гуз. А Марія вже каже, та це, навірно, в російській озвучці таке. Так і це є, він, я навірно, потім загуглила. доїбався до мене, що я, навірно, в російській озвучці дивлюся. Він Я просто сказав, не так, а загуглила так. спеціально, і того я і загуглила спеціально і сказала. По-любому до цього доїбав. Докрутила трохи.